Чи часто ви пишете листи? Я думаю, що ні. Оскільки у сучасному світі набагато легше написати смс або подзвонити по телефону. А як часто ви робите листівки власноруч? Ніколи? Мене звати Ольга Кріп, і сьогодні ми навчимось виготовляти листівки власноруч. Адже зимовий період вважають одним з найкращих для створення оригінальних подарунків. Як відомо, у давнину не було інтернету і соціальних мереж. І всі листи люди писали від руки. Пошта у давнину дуже відрізнялась від того, що ми маємо зараз. Тоді дозволити собі написати і відправити листа могли лише заможні люди. Я думаю, ви щось чули про голубину пошту. І вона теж була тільки для вельмож. З винайденням залізничних доріг та поїздів уся поштова система докорінно змінилась і стала більш доступною для людей. Листи почали доставляти швидше, і це могли собі дозволити навіть прості люди чи селяни. Зараз для того, щоб написати і відправити листа, багато не потрібно. Для цього достатньо лише мати лист з текстом, конверт, на якому буде вказано адресу, індекс відправника та одержувача і, звичайно, поштову марку. До речі, ви знали, що колекціонування поштових марок називається філателія? І цим захоплюється дуже велика кількість людей. Як то кажуть, найкращий подарунок – це той подарунок, який зроблений власними руками. Як правильно писати листи, я вас ще навчу. А зараз пропоную відвідати майстер-клас, на якому ми навчимось виготовляти листівки, які стануть прекрасним подарунком для ваших рідних. Сьогодні будемо робити з тобою новорічну листівочку. Ось такого плану. Але кольори ти вибереш сама, які тобі подобаються. Перед тим, як написати лист, потрібно пам'ятати декілька важливих правил. А саме, якщо ви пишете лист другу або родичу, не варто використовувати складних форм і термінів. Пишіть доступно, так щоб людина вас зрозуміла. Обов'язково в кінці або на початку листа напишіть декілька приємних побажань та поцікавтесь самопочуттям і справами людини, якій ви пишете листа. Не забувайте виправляти помилки і перечитайте пару разів те, що ви написали. Ти вже закінчила листівочку? Так. Чудово. А всередині ти напишеш тепле побажання людині, якій ти захочеш подарувати цю листівку. Окрім тексту, в конверт ви можете покласти ще якийсь маленький подаруночок.
Якщо ви ще не вирішили, що подарувати своїм рідним чи друзям, листівка, зроблена власноруч, саме те, що потрібно. А для вас сьогодні працювала я, Ольга Кріп. Па-па!